Так. This meeting is being recorded. Запускаємо наш урок. Будь ласка, зараз у нас з вами мати. Льоша, будь ласка, у тебе дуже фонить, ти ж знаєш. Вимикайся. Так, дякую. Будь ласка, отже, у нас зараз з вами математика. Ми продовжуємо з вами тему додавання віднімання в межах тисячі. Ми з вами додаємо, віднімаємо круглі числа. Так, будь ласка, ми з вами знаємо правило, що при додаванні, при відніманні круглих числа у нас сотні додаються до сотень, сотні віднімаються від сотень, десятки додаються до десятків, десятки віднімаються від десятків. Ми на минулому уроці ми з вами повторювали спосіб віднімання та додавання круглих чисел трицифрових. Так, ми розв'язували з вами задачі та складали до них обернення. Сьогодні ми будемо говорити на тему порівняння способів віднімання круглих трицифрових чисел. Отже, на минулому уроці, коли ми з вами працювали над порівнянням способів видів додавання круглих чисел, ми з вами що робили? Ми з вами побачили три способи, що ми можемо з вами число розкладати на сотні, десятки, так, і додавати сотні до сотень, десятки до десятків, знайдені результати додаємо. Або другий спосіб, коли ми з вами другий доданок розкладали на розрядні доданки і перший доданок до першого доданку поступово додавали розрядні доданки другого числа. І третій, коли ми знаходили у трицифрових числах скільки десятків, так і додавали з вами десятки. Сьогодні на уроці ми будемо з вами говорити на тему порівняння способів віднімання круглих трицифрових чисел. Ми з вами повторимо та пригадаємо, тому що ми ці способи, коли вчили двоцифрові числа, ми їх розбирали у другому класі. Сьогодні ми їх тільки з вами повторюємо. Але, як завжди, ми починаємо наш урок із перевірки домашнього завдання. Ваше домашнє завдання – це було 630 задач, 631 вирази, де потрібно було розв'язати вирази і букви поставити у порядку зростання і прочитати слово. Будь ласка, отже, задача. Два велосипедисти виїхали на зустріч один одному з міст, відстань між якими 42 кілометри. Перший з них за годину проїжджав 9 кілометрів, а другий на 2 кілометри менше. Яка відстань буде між велосипедистами через 2 години? Злата Свистун, будь ласка, яка відповідь в твоїй задачі? Будь ласка, поки Златуня готується, Максим, відповідь читаємо твоєї задачі. Дорівнює. Відповідь, Максим, не дорівнює, відповідь. Питання стоїть, яка відстань буде між велосипедистами через 2 години? Відповідь, через 2 години відстань між велосипедистами буде? 24 кілометри. 24 кілометри. Скільки, будь ласка, Варвара? 24 кілометри. Так, 10 чи 24, чи 16? 24. 10. Будь ласка, два велосипедиста виїхали на зустріч у одному з міст. Відстань між якими 42 кілометри. Перший з них за годину проїжджав 9 кілометрів, другий на 2 кілометри менше. Перше, що ми шукаємо, яку відстань проїжджав другий велосипедист за одну годину. Діма, будь ласка, за одну годину яку відстань проїжджав другий велосипедист? Як ми це знаходимо? Діма, мікрофон. Ну, шановні, ну, це перше. Дев'ять відняти два, будь ласка. Отже, за одну годину. Мені скільки раз урок велосипедист, будь ласка, Діма, 7 кілометрів, правильно? 7. Тепер дивіться, нам потрібно тепер знайти. 9 помножити на 2 в скобочках, плюс в скобочках 7 помножити на 2, дорівнює 32. 32. Що це ми знайдемо з вами? Це ми знайдемо, скільки вони всього разом проїхали. За скільки? За 2 години. Якщо годину 9 і 7, правильно, то за 2 години вони проїхали разом 32
кілометри. А тепер, будь ласка, яку відстань вони між велосипедистами? 42 мінус 32 – 10. Отже, буде 10 кілометрів. Будь ласка, у кого така відповідь? У кого відповідь, що через 2 години відстань між велосипедистами? Так, будь ласка. Добре, скажіть, будь ласка, яке слово у вас вийшло, коли ви розв'язали вираз? Різдво. Різдво. Швиденько перевіряємо вирази. Ви відповідь називаємо, тільки відповідь. Денис Сидоренко. Денько, Деніс. Деніс, ми зараз перевіряємо домашнє завдання. Чому в тебе не відкрите домашнє завдання? 410, 140, 820. Будь ласка, Максим, починаємо. 10. Де в нас 10? Перший вираз 230 відняти 120. 140. Буде скільки? 190. Максим, 110. Не повідай. Перший вираз, ти сказав, у тебе 10. 110. Далі. 890. Так. 410. 710. 820. І 10. І 10, правильно? Так. Так, добре, молодці. Перевірте, будь ласка, ще раз, у кого є помилки, будь ласка, виправте їх. Ну, а ми продовжуємо наш урок, і в нас починається усний рахунок, повторення, таблиць множення і ділення. Будь ласка, Максим, 40 поділити на 5? Буде 8. Буде 8. Будь ласка, Злата Бабич, 21 поділити на 7? Буде 3. Буде 3, правильно. Будь ласка, Альоша, 36 поділити на 6? 35. Дякую, буде 6. Будь ласка, Саша Штамбур, 3,40 поділити на 8. 5. Буде 5. Рінат, будь ласка, 16 поділити на 4. 4. Діма, 48 поділити на 8. 2. Дорівнює 6. 6. Будь ласка. Добре, молодці, пригадали трішечки, але таблицю множення і ділення не забуваємо повторювати. Від попередньої роботи домашньої ми відступаємо з вами 4 клітиночки вниз, на 5 пишемо. У нас сьогодні на календарі 9 грудня, класна робота, каліграфічно прописуємо з чергуванням числа 98-86 до кінця рядочка. Це. Так, будь ласка, сьогодні на уроці ми працюємо з вами за сторінками 110-111, тому, будь ласка, приготували наші підручники. Так, і відкриваємо підручник на сторіночці 110 і дивимося завданнячко 632. Ми пояснюємо з вами кожен спосіб, будь ласка, віднімання, як же ми будемо з вами віднімати наші числа. Отже, давайте подивимося з вами на перший спосіб. 800, у нас є перший вираз. 860 відняти 250. Ми з вами наші трицифрові числа у першому способі розкладаємо на розрядні що? Доданки. Доданки. На 860, 250. І одразу їх що групуємо? Сотні до сотень, десятки до десятків. Бачимо, що ми з вами знаємо, що при дії віднімання користуємося правилом. Сотні віднімаються від сотень, десятки від десятків. Отже, від 700 відняти 200 буде скільки? 600. 600. 60 відняти 50? 10. 10. Отже, 600 і 10 – це їхні результати, 10. Так, діє 610. Віднімання. Знайдені результати ми з вами додаємо, буде 610. Тобто перший спосіб віднімання ми з вами можемо розкладати наші трицифрові числа на розрядні доданки. Виконувати дію віднімання сотні від сотень, десятки від десятків. Знайдені результати – віднімаємо. Другий спосіб – коли ми з вами можемо розкладати
Друге, тобто при дії віднімання у нас число називається зменшуване від'ємник, різниця. Ми з вами можемо від'ємник розкласти, тільки від'ємник ми можемо з вами розкладати на розрядні доданки. На які розрядні доданки ми розкладемо наш від'ємник? 250. 200 та 50. І зменшуване у нас 860. І що ми з вами робимо? Тобто перше зменшуване у нас не розкладається, ми розкладаємо від'ємник на 250. І спочатку від зменшуваного ми віднімаємо сотні, а потім віднімаємо десятки. Тобто віднімання потім відбувається поступово. 860 відняти 200, скільки буде? 660. 660 відняти 50? 10. 610. 610, знайдені результати. Ми з вами що? Ну, не те, що додаємо, ми з вами розуміємо, що 660 відняти 50, тобто ми від 30-го числа віднімаємо десятки. У нас буде 610. Тобто другий спосіб, коли ми з вами від'ємник розкладаємо на розрядні доданки і від зменшуваного поступово віднімаємо. Спочатку сотні, потім десятки. І третій спосіб, коли ми знаходимо у числі 860 і числі 250 кількість десятків. Скільки у числі 860 буде десятків? 860. Ні, скільки буде десятків? 86 десятків. 25 десятків. Буде 25 десятків. І віднімаємо як десятків. Порівнює 61 десяток. Порівнює 61 десяток. 610. Отже, подивилися, будь ласка, три способи віднімання. Перший спосіб, коли ми число розкладаємо на розрядні доданки, віднімаємо одиниці від, ой, Боже, сотні від сотень, десятки від десятків. Другий спосіб, коли ми від'ємник розкладаємо тільки на розрядні доданки, і що робимо? Спочатку від зменшуваного віднімаємо сотні, потім віднімаємо десятки. Тобто далі дія відбувається поступове віднімання. І третій спосіб, це коли ми знаходимо в числі кількість десятків і віднімаємо з вами десятки. Добре, давайте зараз з вами виконаємо самостійно, ну не самостійно, усно, потренуємося. Будь ласка, отже, у нас є 970 відняти 340. Скажіть, будь ласка, яким способом ми тут користуємося? Десятки від десятків, одиниці від одиниці. Тобто перший, другий чи третій спосіб, який ми тільки що... Перший спосіб, де ми трицифрові числа розкладаємо на розрядні доданки. Будь ласка, Рінат, коментуємо далі. Що далі? Які дії в нас далі відбуваються? 900 відняти 300 буде 600. 70 відняти 40 буде 3. Ой, буде 30. Тобто знайдені результати ми тепер що робимо? Додаємо. Додаємо 600, додати 30 буде скільки? 630. Добре. Будь ласка, наступний вираз у нас 750 відняти 420. Будь ласка, яким способом ми користуємося тут? Злата бабич. Другим. Другим, дякую, будь ласка, Даша, другим способом, де ми з вами від'ємник розкладаємо на розрядні доданки і віднімання відбувається поступово. Будь ласка, 750, Злата Бабич, відняти 400 і відняти 20. Коментуємо. 750 відняти 400 буде 350 і 350 відняти 20 буде 330. Дякую, молодець. Так, будь ласка, наступний, Варвара, вираз. 610 відняти 130. Тут яким способом? Другим. Третім способом, де ми число розкладаємо на десятки, де ми знаходимо скільки в числі десятків. Отже, 67 десятків і 13 десятків. Це буде 506. Варвара, ми віднімаємо десятки. У нас скільки буде десятки? 50, 4, 50, або це буде число 540, або це буде 540. Добре, і останній вираз, Злата Свистун, будь ласка, 590 відняти 270. Яким способом у нас ми користуємося тут? Ми 59 десятків віднімаємо
70. Скільки це буде? Це буде... 32. Це буде 32 десятки, або це буде, яке це цифро? 320. Або це буде 320. Добре, записали вирази 633. Вирази 633. Yeah. Будь ласка, нам потрібно з вами обчислити і перевірити результат додавання. Перший вираз, будь ласка, коментує Давид Тімченко. 970 відняти 320. Ти можеш користуватися будь-яким способом із тих, який ми тільки що з вами розібрали. Будь ласка, 970 відняти 320. 970 відняти 320, це буде 650, правильно. А тепер давай перевіримо дію додавання. Перевіримо цей вираз дією додавання. Ми знаємо, що дія віднімання перевіряється дією додавання. Що нам потрібно зробити? До 650 додати що? 320. 320, будь ласка, і буде 970. Ми записуємо два вирази. Дію додавання і його, шановні, когось шумно, будь ласка, і перевірку дією додавання. Будь ласка. Дашуня, де Софія? Вона зі мною сидить. А, все, бо я її не бачу. Добре. Угу. Yeah. Так, наступний, будь ласка, вираз, Діма. 750 відняти 230. Це дорівнює 520. Це дорівнює, правильно, 520. Який вираз на перевірку додавання ми записуємо? 520 плюс 230 дорівнює 750. Молодці, записали. Можна я следующий? Будь ласка, Максим, 140 відняти 30. Це буде 110. Це буде 110. 110 додати 140. Ні, додати 30. 30. Це буде 140. Це буде 140. Так, будь ласка. Артем Бойченко, останній вираз. 330 відняти 110. Дорівнює 220. Дорівнює 220. Який вираз на перевірку ми записуємо? 220. Додати 110 буде, щоб перевірити, чи правильно ми розв'язали цей приклад. Нам потрібно, що 220 додати 110 буде 330. Тобто вираз ми виконали правильно. Кароліна, рівненько сядь. Чого ти так нахилилася? Тільки знаєш, що слухи не успівають. Записуйте, записуйте, я чекаю. Хоч ви ось сказав правильно. Є, так? Ні. Все. Ні. Все.
Це. Так, будь ласка. Працюємо з вами далі. І давайте зараз з вами запишемо задачу 234. Будь ласка, давайте прочитаємо з вами умову до нашої задачі. Діма, читаємо. Із 48 кілограмів картопелі одержали 8 кілограмів крахмалю. Скільки кілограмів крахмалю можна одержати з 30 кілограмів картоплі? Отже, із 48 кілограмів картоплі одержали 8 кілограмів крохмалю. Скільки кілограмів крохмалю можна одержати з 30 кілограм картоплі? Отже, давайте подивимося з вами. У нас з вами відомо, що у нас є 48 кілограмів, і 48 одержали 8 кілограм крохмалю. А скільки кілограмів можна одержати із 30 кілограмів картоплі? Чи можемо ми одразу дати відповідь на це запитання? Ні. Ні, чому? Тому що ми не знаємо, скільки осталося кілограмів картоплі. Тому що ми не знаємо, скільки, як тут сказано, скільки, якщо нам відомо, що з 48 кілограмів картоплі одержують 8 кілограм крохмалю, так, то нам потрібно дізнатися, скільки ж крохмалю будемо отримувати з одного, скільки крохмалю вийде з одного кілограму. Як ми це знайдемо з вами? 48 відняти 8. Здрасте. У нас є 48 кілограм крохмалю. 48. Із нього виходить... На 8? 48 кілограм картоплі. З нього виходить 8 кілограм крохмалю. Нам потрібно знайти, скільки з одного кілограма картоплі виходить крохмалю. Нам потрібно що зробити? 48 поділити на 8, тобто з 6 кілограм картоплі буде виходити 1 кілограм крохмалю. Тобто 6 кілограм картоплі, що потрібно. Це я сказав 48 поділити. Дякую, Максим. Тобто нам потрібно знайти, скільки потрібно взяти кілограмів картоплі, щоб вийшло у нас 1 кілограм крохмалю. Ось, 6 кілограм треба взяти. А в нас з вами 30 кілограм картоплі, і в нас відомо, що треба взяти 30, в нас відомо, що є 30 кілограм картоплі, так? Є у нас 6 кілограмів. 30 поділити на 6 дорівнює 5. 30 поділити на 6 дорівнює 5. Правильно, 30 поділити на 6, це буде 5, тобто із 5 кілограмів крохмалю можна одержати 30 кілограм картоплі. Тобто у нас було з вами, ми знайшли з вами, скільки картоплі потрібно на 1 кілограм крохмалю. Ми знайшли, це 6 кілограм. У нас всього 30 кілограм картоплі. Тепер ми з вами 30 поділили на 6 і знайшли, скільки потрібно кілограм крохмалю, скільки можна одержати з 30 кілограм картоплі кілограм крохмалю. 5 кілограм крохмалю записали. Це. Так, будь це. Ласка. Ні. Дописуємо, дописуємо. Так. Все.
Будь ласка, давайте зараз з вами трішечки відпочинемо. Поклали наші ручки, встаємо зі своїх місць і трішечки порухаємося. Повторюємо, будь ласка, рухи. Ну, Сергіївна, воно завісає. Libera con la papaya. Сергіївна, це ви поставили на паузу? Ні. Воно просто зависло. І воно ще не двигається. Libera con la papaya. Ті, хто рухалися, ті, хто стрибали, я бачила, всі молодці танцювали. Я чуть не упав. Та, Діма, ти що, обережно треба було, добре. Ну, а ми переходимо з вами до нашої роботи і вже трішечки відпочили, набралися сил, так, трішки. Будь ласка, давайте запишемо з вами задача 635. Задача 635. Все. Так, будь ласка, отже, умова нашої задачі така. У їдальню завезли картоплю, буряки і моркву. Всього разом, так, 990 кілограм овочів. Моркви було 80 кілограм, а буряків на 420 кілограмів, буряків, 420 кілограмів. На скільки кілограмів більше завезли картоплі, ніж буряків? Тобто, що нам потрібно знайти? Нам відомо, скільки моркви є, скільки буряків, але ми не знаємо з вами, скільки у нас чого? Буряків. Ну, буряків 420, моркви 80. А чого нас невідомо? Картоплі. Картоплі. Правильно, нас невідомо картопля. Нам потрібно її знайти. Як саме ми будемо її шукати? У нас відомі дані. Всього овочів – це і картопля, і буряки, і морковка. Всього їх 990 кілограм. Але із цих 990 кілограм у нас 80 кілограм – це чого? Моркви. Моркви. 420 – це чого? Морковку. Отже, давайте ми думаємо і скажемо, як же ми будемо з вами шукати нашу моркву. Що нам потрібно спочатку зробити? Даша. Нам спочатку треба зробити, тут можна на дві ідеї,
можна 900 відняти 80 і в тараді 900 відняти 400, а потім цю суму додати. Ілі можна спочатку 400 плюс 420 плюс 80. Що нам давайте будемо, от дякую, Даша, молодець. Давайте будемо от думати, що спочатку нам потрібно знайти, скільки всього у нас буде чого. Моркви і буряків разом. 420 плюс 80 дорівнює 500. Так, отже, перша дія. Давайте, точніше, не перша дія, давайте спочатку запишемо короткий запис. Отже, у нас є з вами морква, пишемо морква 80 кілограмів, буряк 420 кілограмів, картопля невідомо, так? Але всього овочів, бачимо фігурну дужку, малюємо і пишемо, що всього овочів, ой, вибачте, у нас 990 кілограм. Є? Ні. Будь ласка, швидше, трішечки. Так. Отже, морква 80 кг, буряк 420, картопля невідомо, разом 990 кілограм овочів. 420 плюс 80. Є. Є. Отже, давайте з вами будемо вже, пишемо під низом розв'язання, не забуваємо, так? І, будь ласка, починаємо розв'язувати нашу задачу. Будь ласка, нам потрібно знайти, скільки всього у нас буде моркви та буряків в нашому, чому там, їдальні, нашій їдальні. 420 плюс 80 рівня 500. Буде 500 кілограм, це моркви і буряків разом. Так. Дивимося далі. Скажіть мені, будь ласка, отже, ми знайшли, що разом моркви і буряків 500 кілограмів. Всього овочів 990 990 відняти 500 дорівнює 490. Що це ми знайдемо? Що таке це кілограмів? Чого це ми знайшли? Це ми знайдемо. Можу додати 500. Подивіться, будь ласка, питання в задачі в нас стоїть таке. На скільки кілограмів більше завезли картоплі, ніж буряків? Скільки в нас завезли картоплі? 490 мінус 80. Картоплі, буряків, буряків скільки у нас завезли? Буряків 490 мінус 420. Отже, наскільки більше картоплі кілограм завезли, ніж буряків? Буде на 70 кілограмів. На 70 кілограмів, правильно. Отже, на 70 кілограмів більше завезли картоплі, ніж буряків. Записали. Дякую.
Є? Так. Ні. Ні. Чекаю. Так, будь ласка. Ну, я думаю, відповідь ви вже можете самостійно дописати. Відповідь ми можемо написати з книжечки. А ми переходимо, поки що ручки поклали. Це у нас буде таке усне завданнячко. Нам потрібно подивитися на вирази і перевірити обчислення. І якщо є помилки, їх виправити. Будь ласка, давайте подивимося на вираз. 770 підняти 40. Так, будь ласка, прокоментуй мені. 770 відняти 40 – це буде 730, а тут 30. Отже, тут є помилка, так, значить повинно бути 730. Дякую, будь ласка. Наступний вираз, Злата Бабич, 950 відняти 800. Буде 150. Тобто цей вираз у нас з вами правильний. Далі, будь ласка, Даша, 680 відняти 60. 600. Помилка. 600, а тут 60, тут помилка. Дякую. Денис Сидоренко, 600. Кароліна, що? Можна я так вирішу? Будь ласка, давай, Кароліна. Так, тоді ми дивимо в дужках. 240 відняти 110, це буде 130. Так. 690 відняти 130, це буде 560. Це буде 560. А в нас 640, значить тут у нас помилка, буде 560. Дякую. Денис Сидоренко, 450 відняти 200, додати 20. Так. 250. Буде 250, Денис. 250 додати 20 буде скільки? 270. Буде 270, значить тут помилка, правильно. Діма, будь ласка, останній вираз, 240 підняти 120, додати 130. Ой, додати 30. Це 120 плюс 30. Це 150, тут правильно. Тут вираз у нас виконано правильно. Добре. Отже, ми сьогодні на уроці повторювали способи віднімання чисел, правильно, трицифрових. Ми з вами запам'ятали три способи, де ми з вами можемо розкладати число на розрядні доданки, віднімати сотні від сотні, від десятки від десятків. Другий спосіб, коли ми розкладаємо від'ємник на розрядні доданки, від зменшувало поступово віднімаємо спочатку сотні, потім десятки. І третій спосіб, коли ми з вами трицифрове число розкладаємо на десятки, знаходимо скільки в ньому десятків, і виконуємо дію віднімання. Ваше домашнє завдання. Задача на сторіночці 111, задача 640, так, і задача ідентична до задачі 634, яку ми виконували сьогодні на нашому уроці, і вирази на повторення, і множення, і ділення, і додавання, і віднімання трицифрових чисел. Задача 640, вирази 641. На цьому, будь ласка, діти, наш урок підходить до кінця. Єгор, будь ласка, і Матвій Дорошенко, якщо ви ще раз будете вимкнути камерами, шановні, на наступний урок я вам зайти не дозволю. Будь ласка. Зараз на годиннику 10:41. Будь ласка, о 10:50 ми підключаємося до уроку з української мови. Все, будь ласка. А чому у